Доброго дня, шановні колеги, шановні учасники конференції, шановний Олександр Євгенович. В своєму повідомленні я хочу зупинитися на основних питаннях апноє передчасно народжених дітей, діагностика, лікування та профілактика. Ну, перш за все, актуальність. В усьому світі збільшується питома вага передчасних пологів. Так само питома вага передчасних пологів збільшується в Україні. Передчасні пологи є провідною причиною смерті та порушення розвитку дітей перших років життя. Сучасні стратегії спрямовані на покращення результатів інтенсивної терапії та виходжування передчасно народжених дітей. Взагалі-то сучасна стратегія – це покращення розвитку, покращення здоров'я передчасно народжених дітей. Тобто це світова проблема, і так само ці питання є актуальними в Україні. Так, ну от актуальність проблем передчасно народжених дітей. Ну, тут проблем достатньо багато. Передчасно народжені діти мають високий ризик розладів дихання. Певна категорія дітей може формувати бронхолегеневу дисплазію. Є ризик неонатального сепсису, некротизуючого ентероколіту, гіпоксичний ішемічних уражень центральної нервової системи, ретинопатія, порушення слуху. Інтенсивна терапія та виходжування передчасно народжених дітей в сучасному світі – це високотехнологічна медицина, це мультидисциплінарна медицина. Ну, зокрема, неонатологія, вона дійсно є вже такою галузю мультидисциплінарної медичної допомоги. Тобто інтенсивна терапія, виходжування передчасно народжених дітей потребують сучасних технологій, респіраторної підтримки. Це може бути як переважно неінвазивна вентиляція, СІПАП, але певна категорія дітей потребує штучної вентиляції легень. Також всі ці немовляти потребують парентерального харчування, ентерального харчування, своєчасної антибактеріальної терапії. І все це високотехнологічне обстеження, воно вимагає досить такого високого ресурсного забезпечення, не кажучи вже про оцей мультидисциплінарний підхід щодо обстеження, діагностики, лікування та виходжування передчасно народжених дітей. Так, ну, проблема. Проблема, вона дійсно є в світі передчасно народжених дітей, ця проблема є в Україні. Ну, на даному слайді я хочу показати вам кількість дітей, народжених в Україні в 2021 році. Чи ви бачите, що всього в Україні народилося 260 502 дитини. Це 2001 рік. Ну, якщо брати дітей з вагою 2500 і більше, це 244 834 дитини. Але наша з вами основна така цільова категорія, про яку сьогодні буде йти мова, це діти з вагою менше 2500 грамів, от діти, народжені з вагою 500 грам, 2499 грам. Тобто, фактично, так умовно можна сказати, що це кількість передчасно народжених дітей. Кількість їх становить 15 626, і якщо аналізувати окремо вагову категорію діти, народжені з вагою менше, ніж 1500 грамів, ця кількість становить 2524 дитини. Ну, це достатньо велика така категорія дітей, когорта дітей, передчасно народжених дітей. І саме оця така проблемна, можна сказати, гестаційна або вагова група дітей, народжених з гестаційним віком менш ніж 32 тижні і з вагою менше ніж 2500 грамів, саме ці діти мають найбільший ризик формування і хронічних захворювань, і в тому числі як розладів дихання, бронхолегеневої дисплазії, уражень центральної нервової системи, тобто все це, що супроводжують перинатальний і неонатальний період передчасно народжених дітей. Так, показники смертності, ну це теж 2001 рік. Тут я хочу вам представити показник
ранньої неонатальної смертності. Це по Україні дані біля 2,96, ну це промілля, шановні, це промілля. Пізня неонатальна смертність 1,59, постнеонатальна смертність 2,69 промілля. Якщо казати в цілому неонатальна смертність, в 2001 році вона становила 5, показник 5. Ну і також, якщо цю смертність аналізувати по ваговим категоріям, то найбільшу питому вагу таку значиму складають за важкістю, я б так сказала, за важкістю і стану, і тих ресурсів високотехнологічних, які мали бути застосовані. Це діти з вагою, народжені з вагою менше 1500 грамів, вони складають серед в цій питомій вазі смертності за ваговими категоріями 37%. Далі 22% – це діти з вагою 1500 грамів, 2499 грамів, ну просто їх менше, насправді вони більш зрілі. І діти з ваговою категорією більше 2500 грамів в цій структурі смертності за ваговими категоріями становлять трохи більше 40%. Так, передчасно народжені діти. Ну, на сьогодні існує такий розподіл передчасно народжених дітей відповідно до гестаційного віку. І відповідно до гестаційного віку є такі 4 групи. Діти вкрай передчасно народжені – це діти з гестаційним віком менш ніж 28 тижнів. Діти значно передчасно народжені – це діти, які мають гестаційний вік 28-31 тиждень. Окрема категорія, так звані помірно недоношені або помірно передчасно народжені, діти з гестаційним віком 32-33 тижні. І також категорія, яку виділяють окремо і яка теж потребує нашої з вами уваги, це так звані діти пізні недоношені, їх гестаційний вік при народженні 34-36 тижнів. Так, ну, апноя недоношених. Апноя недоношених – це поширене порушення розвитку, яке виникає у недоношених дітей та є наслідком незрілості стовбура мозку та периферичних хеморецепторів. Це визначення відомих авторів, які я вам навожу на слайді. Ну, також за сучасними поглядами – апноя недоношених належить до пароксизмів неепілептичного генезу, які пов'язані з порушенням свідомості. Тобто апноя – це затримка дихання на понад ніж 20 секунд, або може бути коротша дихальна пауза, яка супроводжується брадікардією або гіпоксією у передчасно народженої дитини віком до 37 тижнів гестації. Частота апної обернена пропорційно гестаційному віку. Тобто, чим менший є гестаційний вік, тим вища частота апної. От 90% дітей з гестаційним віком менш ніж 28 тижнів страждають від апної недоношених. Ну, вже рідше буде зустрічатися апноя у передчасно народжених дітей гестаційного віку 28-31 тиждень. І в переважної більшості дітей до 37 тижнів гестації приступи, ці симптоми апної припиняються. Але є незначна кількість немовлят, яка може мати напади апної навіть до 43 тижнів постменструального віку. Так, ну от бачите, така таблиця, частота апної залежності від гестаційного віку. І дійсно, чим менший гестаційний вік дитини, тим вище частота апної у передчасно народженої дитини. Так, причини апної у немовлят та дітей раннього віку. Ну, взагалі-то, за сучасними поглядами, причин апної досить багато. Ну, на цьому слайді ви бачите гострі респіраторні порушення,
Гіпоксична ішемічна енцефалопатія, пологова травма з ураженням шийного відділу спинного мозку, неонатальні судоми, хронічні неврологічні порушення, незрілість мозкових структур, мітохондріальна енцефалопатія з апноє сну, ну, це такий складний досить діагноз, апноя з невизначеними механізмами виникнення, апноя передчасно народжених дітей. Ну, іноді, дійсно, в рідкісних випадках необхідно виключати синдром вродженої центральної гіповентиляції або синдром Ундіни. Ну, тут схема теж така констатує всі ці основні причини апноя у новонароджених дітей раннього віку, тобто гострі неврологічні порушення, хронічні, апноя може бути центральним, обструктивним, змішаним, ну і є окремо оце апноя недоношених дітей. Так, основні ускладнення та захворювання асоційовані з передчасним народженням. У передчасно народженої дитини оці от проблеми фактично такого їх перинатального супроводу, то це ті, з якими фактично ці діти перші свої тижні, місяці життя проживають. Це досить часто буває, ну, знов-таки, залежно від гестаційного віку, відкрита артеріальна протока, інфекції, ну, зокрема, це неонатальний сепсіс, інфекції перинатального періоду, ураження центральної нервової системи, на жаль, досить висока питома вага, властива саме для передчасно народжених дітей, це внутрішньожлудочкові крововиливи, затримка розвитку, апноє, судоми. Захворювання кишково-шлункового тракту, некротизуючий ентероколіт, непереносимість харчування та захворювання легень. Респіраторний дістрес-синдром. Певна категорія дітей може формувати бронхолегеневу дисплазію та інші порушення дихання. Так, ну, я хочу все ж таки дати визначення. Давайте, респіраторний дістрес-синдром. Гостре захворювання легень, яке характеризується швидким розвитком дихальної недостатності, виникає у дитини відразу або невдовзі після народження та прогресує протягом перших 2 днів життя. Бронхолегенева дисплазія – це хронічне захворювання легень, основною діагностичною ознакою якої є стійка та тривала залежність дитини від призначення додаткового кисню. Потреба призначати додатковий кисень, щоб підтримати мінімально прийнятний рівень сатурації у коригованому віці 36 тижнів або у постнатальному віці 56 тижнів. Ну, бронхолегеневою дисплазією – це проблема, якою опікуються і лікарі-неонатологи, і далі дитина йде на підспостереження до лікарів, педіатрів, пульмонологів, можливо, алергологів, тобто це теж таке досить мультидисциплінарне медичне спостереження. Ну, тоді як респіраторний дистрес-синдром, це те захворювання, це той патологічний стан, який розвивається при народженні, в перші дні життя, і тут вже така клінічна відповідальність щодо інтенсивної терапії, призначення лікування – це лікарі-неонатологи і лікарі-дитячі анестезіологи, які працюють в перинатальних центрах, дитячих лікарнях з новонародженими дітьми. Так, ну от сучасні технології медичної допомоги передчасно народженим дітям. Ну тут я такі основні представила на цьому слайді. Рання дихальна підтримка, ну зрозуміла за показаннями. На сьогодні весь світ та Україна також надає перевагу СІПАП-терапії, неінвазивні вентиляції легень. Надзвичайно важливе значення має забезпечення теплового захисту, раннє призначення кофеїну-цитрату. Також дитина постійно отримує кардіореспіраторний моніторинг, проводиться постійно лабораторний контроль, клінічний інструментальний контроль за станом дитини. Так, ну, ми вже з вами назвали, як апноє недоношених, про що сьогодні мова йде. Також ми з вами можемо сказати, що світовим стандартом лікування та профілактики апноє у передчасно народжених дітей є кофеїнуцитрат. Ну, оцю схему, яку я хочу представити на даному слайді, це була схема, ми цю взяли, от там є на слайді посилання на авторів, це дослідження апноє
недоношених дітей, 2017 рік. І тут сконцентровані саме от рекомендації апноє у передчасно народжених дітей. Но тут ці рекомендації сконцентровані переважно для дітей 28 тижнів та менше, але є і 32 тижні і менше. Значить, таким чином, ну давайте розглянемо цю схему. Ну, це схема з за нею працюють багато країн світу. Значить, апноє передчасно народженої дитини. Ну, от на схемі нам представлено так. Є апноє передчасно народженої дитини з гестаційним віком менш ніж 28 тижнів. Призначається кофеїноцитрат в дозі навантаження 10 мг на кілограм. Далі за показаннями продовжується призначення підтримуючої дози. Вірніше, не за показаннями, а обов'язково підтримуюча доза потім. При цьому дитина знаходиться або на інвазивній вентиляції, або вона знаходиться в методі мама-кенгуру. Є певна така от кардіореспіраторна діагностика спостереження за цією дитинкою. Якщо дитина не має нападів апноє, відповідно так само призначаються препарати кофеїну, цитрату, залежно від гестаційного віку, доза навантаження і доза підтримуюча. Ну і далі оця дитинка з група дітей з гестацією менше 28 тижнів спостерігається, ну і діти іншої категорії вагової так само спостерігається, контролюється кардіореспіраторний моніторинг, частота серцевих скорочень, контролюється сатурація. І якщо не досягається певної стабільності як частоти серцевих скорочень, так і сатурації, тобто у дитини продовжуються напади апноє, тоді безумовно продовжується призначення кофеїну, цитрату, дози насичення може повторюватися, дитина має отримувати постійний кардіореспіраторний моніторинг, і фактично от вся ця табличка, вона дає такий алгоритм дій, як діяти, що призначати. Є, безумовно, потреба в певних ситуаціях забезпечити збільшення вентиляційної підтримки, можливо, навіть в окремих ситуаціях визначається рівень кофеїну в крові, повторне введення кофеїну в дозі 10 мг на кілограм. Ну, тут мова йде про підтримуючу дозу. Так, ну, спосіб застосування кофеїну цитрат. Є так звана доза навантаження або ударна доза, це 20 мг на кілограм, яка вводиться внутрішньовенно протягом 30 хвилин. Далі призначається підтримуюча доза 5 мг на кілограм, внутрішньовенно інфузія протягом 10 хвилин. Є для можливості орального введення препарату кожні 24 години. Стосовно тривалості застосування, є рекомендації до 34 тижнів гестації, є рекомендації до 36 тижня постменструального віку. Так, у разі відсутності терапевтичного ефекту, у передчасно народжених дітей після введення дози навантаження допускається повторне введення дози навантаження або ударної дози, але тут все ж таки, якщо це дитина з гестацією менш ніж 28 тижнів, то це 10 мг на кілограм. У разі відсутності належного терапевтичного ефекту можна розглянути питання підвищення підтримувальної дози 10 мг на кілограм. Знов-таки ви спостерігаєте за дитиною, все це індивідуально, все це потребує кардіореспіраторного моніторингу та контролю. Так, як же впливає кофеїноцитрат на передчасно народжених дітей? Ну, є на сьогодні дані, і їх кількість збільшується, що кофеїноцитрат може мати нейропротекторну дію. На 36-му тижні постменструального віку у дітей, які отримували кофеїноцитрат, більш висока амплітуда електроенцефалограми без підвищення судомної активності.
Посилення коркової діяльності головного мозку спостерігається протягом 2 годин після введення препарату. Лікування кофеїном цитратом до 40 тижнів постменструального віку зменшує кількість гіпоксичних подій. Так, ну, дослідження з використання кофеїну цитрату, їх досить, ну, не так, щоб багато, але вони є, ці дослідження. І ці дослідження, вони проводились в різних роках, в різних центрах, але от ми на цьому слайді представили от ті реальні дослідження, які є. І надалі, да, я вам хочу представити от таке дослідження кофеїну недоношених дітей, де ми у 2020 році. Тобто це те останні результати дослідження, які нам вдалося знайти. Ну, метою цього дослідження, яке ставили перед собою авторський колектив цього дослідження, це представити сучасний стан використання кофеїну цитрату у недоношених немовлят, провести аналіз коротко- та довгострокових ефектів препарату, визначити оптимальні терміни початку призначення, дози та моніторинг стану немовлят. Ну, от основні положення. Апноє недоношених є однією з основних проблем у немовлят з гестаційним віком менше 34 тижнів. Передчасно народжені діти потребують проведення кардіореспіраторного моніторингу, респіраторної підтримки, ну, в тому числі за показаннями штучної вентиляції легень. ШВЛ у недоношених дітей може бути пов'язана з негативними легеневими та позалегеневими наслідками, ну, зокрема, такими як бронхолегенева дисплазія, тяжкі неврологічні порушення і навіть смерть дитини. Сучасні міжнародні рекомендації віддають перевагу неінвазивній респіраторній підтримці та ранньому призначенню кофеїну цитрату. Ну от які ж стратегії покращення результатів? Ну, мається на увазі результатів виходжування інтенсивної терапії та прогнозу у передчасно народжених дітей. Успіх неінвазивної вентиляції у недоношених дітей включає фармакологічне лікування апноє недоношених. Кофеїн-цитрат є препаратом вибору. Кофеїн є ефективний у зменшенні частоти апноє, також частоти тривалості штучної вентиляції легень, покращує успіх екстубації, зменшує ризик бронхолегеневої дисплазії, асоціюється з покращенням результатів когнітивного розвитку немовлят у віці 2 років і покращення легеневої функції до 11 років. Призначається в навантажувальній дозі 20 мг на кілограм на добу, в підтримуючій дозі 5-10 мг на добу, яка вважається безпечною та ефективною. І на сьогоднішній день не існує єдиної згоди та стандартизованого протоколу щодо оптимального дозування та часу лікування кофеїну. Ну, що зазначає в цей огляд, які, результати якого я вам навожу. Значить, раннє призначення кофеїну цитрату зменшує ризик смерті дитини. Ну, автори вказують на 6%, але це таке дуже таке багатофакторний вплив. Зменшує частоту бронхолегеневої дисплазії на 36%. Зменшує частоту важкої ретинопатії. Це дуже суттєвий вплив. Зменшує клінічну інвалідність. Також раннє призначення кофеїну цитрату зменшує потребу лікувати відкриту артеріальну протоку. Це теж дуже суттєвий вплив. Скорочує тривалість вентиляції легень. Надзвичайно суттєвий вплив. І досить таки, зверніть увагу, високий результат, необхідність зменшує результат. Необхідність у повторній інтубації на 27% раннє призначення кофеїну цитрату. Так, в Україні ми з вами маємо уніфікований клінічний протокол вторинної та третинної медичної допомоги респіраторний дістрес-синдрому передчасно народжених дітей 2021 року. Протокол надсучасний, протокол систематизує всі дані світової літератури з приводу зазначених питань. Що зазначено в нашому протоколі?
Кофеїну цитрат потрібно призначати з першої години життя всім немовлятам з вагою менш ніж 1250 грамів, які отримують неінвазивну дихальну підтримку і мають високий ризик застосування штучної вентиляції легень. Кофеїну цитрат призначають всім дітям, які лікуються за допомогою штучної вентиляції легень, щоб прискорити екстубацію. Лікування кофеїном цитратом апноє недоношених, передчасно народжених немовлят повинно тривати до досягнення 34 тижнів, після чого ризик апноє значно зменшується, але все ж таки він не стає нульовим, тобто певний ризик все ж таки зберігається. Доза кофеїну цитрату насичення 20 мг на кілограм внутрішньовенно або внутрішньо, і підтримуюча доза становить 5-10 мг на кілограм внутрішньовенно або внутрішньо. Так, ну і на сьогодні я хочу представити вам перший вітчизняний препарат кофеїну цитрату, препарат Озелар. На цьому слайді я навожу основні такі дії препарату. Ну, це стосується кофеїну цитрату взагалі, механізм дії. Тобто кофеїн структурно пов'язаний з метілоксантинами, теофіліном і теобрафіном. Більшість його ефектів пов'язані з антагонізмом аденозинових рецепторів під типом А1 та А2. Блокада гальмівних рецепторів аденозину А1 призводить до збудження респіраторного нейронного виходу, тобто стимулює дихальний, активує дихальний центр. Також препарати кофеїну цитрату, вони покращують скорочення міокарда, вони покращують частоту серцевих скорочень, вони покращують певним чином кровоток в головному мозку, тобто дійсно механізм дії препарату кофеїну цитрат, він досить відомий і достатньо описаний. Так, Озелар – перший вітчизняний препарат кофеїну цитрат для лікування апноє за більш доступною ціною. Ну, тут я хочу зазначити, що це наш вітчизняний виробник, більш доступна ціна, і враховуючи клінічну ефективність зазначеного препарату, а також те, що ну, ми наразі з вами, українцями, війшли вже в категорію як певного дефіциту ресурсів, як певного обмеження ресурсів, і медичної допомоги, і взагалі певних медико-соціальних проблем в Україні, які мають зв'язок з тим військовим станом, з війною, яка, на жаль, триває, то я хочу все ж таки зазначити вам, що є наш вітчизняний виробник препарату Озелар кофеїна цитрат. Використовуючи Озелар в вашій щоденній практиці, ви збільшуєте шанси на здоровий розвиток немовлят. Дякую за увагу. Ой, вибачте, є ще висновки, я ж не сказала головне. Є висновки, дійсно. У передчасно народжених, тобто висновки, це вже ми підсумок з вами робимо. У передчасно народжених дітей кофеїн ефективний для зменшення частоти апноє. Раннє призначення кофеїну цитрату у дітей на неінвазивній вентиляції знижує частоту потреби штучної вентиляції легень та знижує ризик формування бронхолегеневої дисплазії. Терапія кофеїном цитратом повинна починатися якомога раніше. Раніше – це перший-третій день життя. Терапія кофеїном цитратом достовірно знижує ризик смерті, скорочує період тривалість штучної вентиляції легенів, скорочує клінічну інвалідність, зменшує потребу лікувати відкриту артеріальну протоку, зменшує необхідність у повторній інтубації на 27%. Курс кофеїну препарату кофеїну цитрат, згідно протоколу респіраторний дистрес синдрому передчасно народжених дітей, повинен тривати до 34-го тижня постменструального віку, ну а знов
але є вже дані метааналізів, клінічних досліджень про курс, доцільність курсу кофеїноцитрату, який триває до 36-го тижня постменструального віку, що достовірно знижує неврологічні розлади та покращує неврологічний прогноз у дітей перших років життя. Але дискусії наукової спільноти тривають. Дякую за увагу. І...